І от ключове завдання перше – це формування української, нової української донецької еліти. Це те, з чого ми починаємо, це те, над чим ми працюємо. Хочу сказати, що з цього приводу ми почали працювати із дітьми, із школами. Поступово, власне, не грубо, не через коліно, але українізація шкіл і дитячих садочків проходить. Є міста, наприклад, як Дружківка, де 100% україномовних шкіл. Ми сьогодні почали процес партнерства між школами Донецької області і Центральної і Західної області. І запланували, що зараз має прийти новий директор Департаменту освіти і науки, яка робила реформу у Львові. Вона в найближчий час, якщо Квіт підпише на цьому тижні, то вона буде там очолити Департамент освіти і науки. І, власне, таке партнерство, щоб лекції вчителі із Центральної і Західної України читали насправді там, на Донеччині, а з Донеччини їздили Центральною Західною Україною. Взаємопроникнення має відбуватися. Безумовно, в цьому напрямку є усвідомлення цих всіх речей. І через цей інформаційний простір достатньо важлива річ. Ми відновили роботу газети «Вісті Донбасу». І, власне, щотижнева газета розпочинається, друкований орган. Є деякі проблеми з телевізією, але ми також формуємо, зараз будемо закуповувати обладнання, бо є проблема, але інформаційний простір, освіта, наука, культура – це ті напрямки, по кожному з яких ми працюємо, тому що без самоідентифікації говорити про подальший поступ, про української позиції на Донецьку достатньо важко.